Ми йдемо по вулиці і бачимо, що лежить людина. Ви мене чуєте? Не реагує. Дихання немає, розпочинаю компресії. Колега, викличіть, будь ласка, бригаду екстреної медичної допомоги. У нас такий випадок, у нас тут людина без свідомості, без пульсу. Додаткове навчання реанімаційним заходам організували для фельдшерів Центру екстреної меддопомоги. Виклики у диспетчерську цього центру надходять з усієї області. Крім роботи в межах свого регіону, під час повномасштабного вторгнення реанімаційні бригади перевозять поранених і тяжкохворих з інших міст та сіл, працюють на деокупованих територіях. На цьому відео та фото ви бачите допомогу жителям Миколаївської області у лютому цього року. Я постійно приймаю участь в евакуації хворих, коли вони к нам потягом прибувають. Буває, що ми евакуюємо хворого з Дніпропетровська, з Кривого Рогу, з Ніколаєва, тобто транспортуємо тяжких хворих, реанімаційних, з підтримкою, вплоть до ШВЛ. Зі слів лікаря, під час таких занять удосконалюють свої навички роботи в умовах війни. Бійців, ранених військовослужбовців ми транспортуємо. Ми більше уваги надаємо травмованим хворим, критичні кровотечі, травми кінцівок, осколочні поранення. Що робити, коли людина втратила свідомість на вулиці, показує інструктор Вадим Кошлак. Людина, так сказати, на дотики наші не відреагувала. Тепер нам потрібно дізнатися, чи вона дихає, чи працює серце, чи ні. Ми запрокидуємо голову, нагинаємося. В цей момент я відчуваю, якщо буде дихання, я відчую дихання своєю щокою і почую своє, а дихання пацієнта. І дивлячись на грудну клітку, я побачу, чи піднімається грудна клітка. Потрібно рахувати так 10 секунд. 28, 29, 30. Пройшло. Пройшло. Це непрямий масаж серця та штучне дихання за допомогою мішка амбу. Базова реанімація. Чому ми для наших працівників розпочали з неї? Тому що є основа, яку потрібно знати. Швидка приїжджає до 10 хвилин, все швидко. Якщо проводились хоча б якісь реанімаційні заходи, проводилась компресія грудної клітки пацієнта, то шанс вижити такого пацієнта набагато вищий. Фельдшер швидкої Володимир Москаленко приїхав на навчання з Малої Виски. Каже, йому доводилось робити реанімацію. Ураження електроструму було. 83-го року працюю. Треба повністю поновлювати їх, тому що появляються другі методики. Фельдшерка Валентина Гром приїхала з села Велика Виска. Працюю вже 34 роки на швидкій. У нас траса, в основному, багато ДТП. Все буває. І шоки, і алергії, і утоплення, і струм. В общем, гіпертонічні кризи, є вся апаратура. І потрібно вчитися, потрібно знати, як і дефібрилятором пользуватися, і кисневим, і киснем. Тренінги відвідують фельдшери центру з усієї області, сказав керівник Олександр Ярошенко. Кожен день ми зустрічаємося з тою чи іншою якоюсь патологією, де потрібно надавати екстрену медичну допомогу. Навчально-тренувальний відділ він вчить і навчає, і доводить до автоматизму всі ті дії реанімаційної мероприятия, які потрібно надавати за тиждень, 2-3 реанімації. Триватимуть заняття до кінця жовтня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.